Кораген. Без жука і без проблем. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Португалії Луїшем Монтенегро, під час якої, зокрема, йшлося про поточну ситуацію на полі бою. Зазначив президент, що вся увага зараз зосереджена на поточних оборонних операціях і контактах із військовими, а це вимагає відкладання закордонних візитів. Крім того, під час розмови йшлося про запланований саміт миру, в якому португальський прем'єр також підтвердив свою участь. Я нагадаю, що станом на зараз 50 країн зі 160 запрошених держав та організацій підтвердили свою участь у глобальному саміті миру, який має відбутися у Швейцарії 16-17 червня. Загалом, каже Зеленський, я вдячний прем'єр-міністру Монтенегро за підтвердження участі Португалії та запевнення, що його країна використає свої контакти для забезпечення максимальної міжнародної підтримки саміту миру. Як відомо, 17 травня Зеленський мав відвідати Іспанію, зокрема для зустрічі з очільником уряду тамтешнього Педро Санчесом і підписання нової двосторонньої угоди про безпеку. Однак ще 15 числа наші ЗМІ повідомили про те, що Зеленський скасував свій візит до Іспанії і до Португалії загалом через складну ситуацію на фронті. Але це не означає, що інші світові лідери не можуть приїздити до нас, як, наприклад, або представники їхні, як, наприклад, це зробив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він побував в Україні з візитом і відвідав одне із місць, де виготовляють українські безпілотники. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров і каже, ми відвідали одне із виробництв безпілотників, це історичний візит для нашої команди та українських виробників оборонних технологій. Делегація Сполучених Штатів побачила, як створюються українські інновації, це FPV-дрони та українські коптери. Також я нагадаю, що Блінкен оголосив, поки був в Україні, що Сполучені Штати нададуть додаткові $2 мільярди у вигляді внеску до новоствореного фонду, метою якого буде розвиток українського ОПК і фінансування закупівлі зброї. І також зазначив, що підтримка Сполученими Штатами України спрямована на її стратегічний успіх і прямо сказав, що Україна має перемогти у цій війні. А потім пограв на гітарі в одному зі столичних пабів, що було теж, до речі, дуже весело. Стосовно дронів, які відвідав Ентоні Блінкен, виробництво, точніше, дронів, які відвідав Ентоні Блінкен, це зараз основна, якби не те, щоб мета, основний напрямок руху для українського оборонно-промислового комплексу, тому що дрони – це все ще та сфера, де ми можемо тримати з росіянами не просто пріоритет, але й в певних напрямках навіть випереджати їх. І завдяки дронам вдається зараз знищувати величезну кількість російських окупантів на різних ділянках фронту. Особливо це стосується зараз півночі Харківської області, де росіяни інтенсифікували свої наступальні дії, намагаючись створити так звану буферну зону, про яку вони постійно говорять у своїх новинах. І в тому числі завдяки дронам вдається знищувати російських окупантів. Не лише йдеться про живу силу, їхні штурмові групи, але і про бронетехніку, тому що FPV-дрони, в залежності від їхньої класифікації, типу, а також вмінь операторів FPV-дронів, вдається знищувати російську техніку, яка коштує мільйони доларів. Це є вирішальним моментом у цій боротьбі, тому що FPV не дозволяють росіянам просуватися настільки стрімко, наскільки би, наприклад, окупантам дуже би хотілося просуватися на території нашої країни, тому що FPV-дрони маленькі, вони відносно дешеві, можна налагодити виробництво, більша частина комплектуючих вже виготовляється в Україні, це не є якоюсь таємницею, наша держава працює над цим спочатку буквально повномасштабного вторгнення, точно так само, як і росіяни. Але питання ще також якості їх використання у майбутньому. І тому FPV-дрони – це дуже важливо, як і, в принципі, дрони на полі бою. Тому якщо ви десь будете бачити збори на FPV, на коптери, на системи повітряні по типу там крила і так далі, на них потрібно донатити, тому що вони допомагають нашим захисникам і захисницям тримати лінію оборони, знищувати російських окупантів не те, що безпосередньо на полі бою, а ще навіть до того, як вони на це поле бою прийдуть. Це дуже важливо, це надзвичайно, я би сказав, важливо, тому що саме така техніка завдяки своїй, у тому числі, дешевизні, допомагає змінювати хід бойових дій.